Саме такі шифри пілот ралійної автівки чує від штурмана. Вони дають інформацію про наступну ділянку траси, і відповідно водій розуміє, що його чекає за поворотом. У ралі співпраці штурмана і пілота не менш важлива, ніж потужність і швидкість самої машини. Зараз ось ця без перебільшення смілива людина візьме мене штурманом до своєї машини. Цій Honda CR-V, яку команда називає «Білкою», 28 років. І саме вона чемпіон України з ралійних перегонів. А ще рекордсмен Національної книги рекордів. Це найбільш стара машина, вигравшая чемпіонат України. За що ребятам, собственно, їх відставляти не потрібно ні Сергія, ні Романа. Диплом – це вам. І, звісно, Юлії, яка приложила до цього масу зусиль. Ця старенька Honda не особливо підходить для ралі по бездоріжжю. Та гонщиків це не зупинило, і вони перетворили її на суперавтомобіль. Від оригінального авто залишився лише кузов. Просто от була така ціль. Ну, ми довго йшли до цієї цілі. Понятно, що це не один год, це на протяжении 7-8 років ми іменно ж преслідували цю ціль. Круті віражі і трампліни «Білка» проходить швидко та впевнено. Пройти трасу за рекордний час водію не завадило навіть те, що у штурманському кріслі сидів аматор. Пару тренувань і буде штурман. Дякую. Відчуття колосальні, швидкість висока і дуже сильно трясе. Олексій Годзенко та Олександр Навроцький, 24 канал.